Увага, розпродаж! Брюки Луїза усього за 399 гривень. Таких цін ви не знайдете ніде. Універсальний силует, класичний колір та широка розмірна лінійка. Брюки Луїза чудово впишуться у гардероб кожної жінки. З ними відмінно поєднуються блузи, туніки, жакети і кардигани. Створюйте неймовірну кількість образів для будь-якого випадку та будьте чарівною. Завдяки еластичній тканині і продуманому крою брюки ідеально сідають на жіночу фігуру. Висока посадка і пружний пояс підтягують животик і боки. Зручні кишені додадуть функціональності. Виконані брюки Луїза з пружного матеріалу на основі бамбука, який чудово тягнеться. Це дихаюча, приємна до тіла тканина, при цьому міцна і невибаглива у догляді. Все довкола дорожчає, а ми навпаки знижуємо ціни. Спеціально для вас. Порадуйте себе якісною обновкою. Ще й зі знижкою. Замовляйте брюки Луїза за дуже вигідною ціною. Усього 399 гривень. Телефонуйте.